Розділ третій чотири пари. Важко уявити собі сьогодні, якою була сорок років тому загородня прогулянка студентів з резетками. Околиці Парижа вже не ті. За останні півстоліття цілком змінилася фізіономія того, що можна було б назвати припаризьким життям. Там, де були кукушки, ходять тепер вагони. Там, де плавали на паташах, тепер плавають на пароплавах. Тепер кажуть, фекан. Як раніше говорили Сен Клу, Париж 1862 року це місто, для якого ціла Франція околиці, чотири пари сумлінно зробили всі можливі тоді дачні дурниці. Починались канікули, і літній день був гарячий та ясний напередодні Фаворіта. єдина з дівчат, яка вміла писати. Написала Толомієсові від усіх чотирьох Виїздити рано це щастя. Через це студенти встали о п'ятій ранку. Потім вони диліжансом поїхали до Сен-Клу. Подивились на фонтани, кажучи воно мусить бути надзвичайно гарно, коли з них б'є вода. Поснідали в ресторанчику чорна голова, куди не заходив ще кастень. Зіграли партію в серсо біля великого басейна, піднялись на діогенів ліхтар, пограли на марцепане в рулетку, що біля серверського моста, нарвали собі букетів у піто, купили трубочок і бісквітів у нельї, скрізь їли яблучні оладки і були абсолютно щасливі. Дівчата щебетали та цвірінькали, мов вільшанки. Що їх випустили на волю? Все це захоплювало їх, час від часу вони злегка штовхали молодих людей Сп'яніння ранку життя, чудесні літа, тріпотіння крил бабки. Чи розсували ви, гуляючи, в хащах, гілки, щоб не зачепилась за них чарівна голівка, яка йде слідом за вами? Чи слизали колись, сміючись з мокрого від дощу горбка разом із коханою жінкою, що тримає вас за руку і скрикує А, мої нові черевички, що з ними буде? Зазначимо, до речі, що ця маленька неприємність дощ, обминула це веселе товариство, хоч при виїзді фаворіта повчальним матернім тоном прорекла. По доріжках повзають слимаки це ознака майбутнього дощу діти мої. Всі четверо дівчат були безумно гарні. Один старий класичний славетний тоді поет, добродій, в якого була своя Елеонора, Шевальє де Буїс, блукав того дня під каштанами Сен-Клу, побачив їх там щось о десятій годині і, згадавши про грацій, вигукнув. Одна зайва, Коханка Бланшвеля фаворіта, стара, що мала 23 роки, бігала попереду під зеленими гілками, перестрибувала через канавки, пробиралась через кущі, і з запалом юної лісової богині командувала веселою компанією. Зефіна і Далія. Краса яких випадково доповнювала і підкреслювала одна одну, не розлучались ні на мить, більше з кокетства, ніж з дружби, і, спираючись одна на одну, прибирали англійські пози. Тоді тільки починали з'являтися перші кінсетки. Меланхолія ставала модою для жінок, як пізніше байронізм для чоловіків. І зачіски прекрасної статі починали набувати вигляду плакучого дерева. Лістольє і Фамель, зайшовши в суперечку з приводу своїх професорів, пояснювали Фантіні різницю між паном Дельвенкуром і паном Блондо. Блашвель, здавалося, був створений спеціально для того, щоб неділями носити на руці шаль фаворіти. Толомієс ішов позаду і керував усіма, він був у дуже гарному настрої, але в ньому відчувався ватажок, в його веселості було щось диктаторське. Головною оздобою його були широченні нанкові панталони із штриптиками змітного дроту. В руці він мав товсту тростину з індійського очерету. Вартістю в 200 франків. А в роті, бо він дозволяв собі все якусь чудну річ звану сигарою. Для нього не було нічого забороненого він просто дивна людина. Почтиво казали інші які панталони, стільки енергії. Фантіна була сама веселість, її блискучі зуби, очевидно, дістали від бога призначення сміятися. Свій солом'яний капелюшок з довгими білими стрічками їй більше подобалось носити в руці, ніж на голові, її буйне золотаве волосся, яке схильне було розпускатися і падати на плечі, і яке безперестанно доводилося зашпилювати, нагадувало галатею під вербами її рожеві губки чарівно лепетали, куточки її рота. Задерті вгору, як на античній масці Арігони, здавалося, підохочували сміливців, зате довгі густі вії, скромно опущені вниз, немов зупиняли їх. В усьому її туалеті було щось співуче та блискуче на ній була барежева світлофіолетова сукня, коричневі черевички, котурни. З перехрещеними на ажурних білих панчохах стрічками. І той мусліновий спенсер марсельський винахід, що назва його Канзу, попсоване канебірською вимовою Канзуд, тобто 15 серпня, означає гарну годину, тепло і південь. Троє інших не такі казали ми скромні. Були дуже декультовані, що влітку та ще й під укритими квітами капелюшками надає багато граціозності і пікантності. Але поруч з їхніми сміливими костюмами Канзу золотокудрої Фантіни своєю прозорістю, нескромністю і недоговореністю, що водночас приховувало і виявляло, здавалося, задирливою знахідкою для пристойності. І славетний двір любові під головуванням віконтеси десет, яка мала очі кольору моря, видав би, може, премію за кокетство саме цьому Канзу, якби воно конкурувало на приз за скромність. Найбільш наївний буває іноді найдосвідченішим надзвичайно гарна, з тонким профілем. З темно-голубими очима, з довгими густими віями, з маленькою, з високим підйомом ніжкою, з прекрасною форми кистями рук та щиколотками, з білою шкірою, крізь яку світились подекуди блакитні жилки, із свіжими молодими щоками, з міцною шиєю юнони, з тугою гнучкою потилицею, з неначе вирізбленими кусту плечима. Посередині яких з-під мусліну виднілися ямочки, весела, з холодком замріяності, скульптурно прекрасна, така була Фантіна. Під тканинами та стрічками, що були на ній, відчувалася статуя, а в цій статуї відчувалася душа. Фантіна була гарна, сама не знаючи про це рідкі мрійники. Таємничі жерці прекрасного, що потай все порівнюють з досконалістю у цій маленькій ремісниці під прозорою паризькою граціозністю побачили б античну священну гармонію. Вона була гарна із погляду стилю, і з погляду ритму стиль це форма ідеалу, ритм це його рух. Ми казали вже, що Фантіна була сама веселість. Але вона була і сама невинність хто став би пильно вивчати її, неодмінно помітив би під цим сп'янінням молодості, пори року та кохання, непереможний вираз стриманості та скромності. Вона завжди ніби дивувалася цей невинний подив і є той нюанс, який відрізняє психею від Венери. У фантіни були довгі і тонкі білі пальці весталки, що золотою шпилькою перегрібає попіл священного вогню. Хоч Толомієсові ми згодом занадто добре переконаємося в цьому вона не відмовила б ні в чому, проте обличчя її в хвилину спокою було надзвичайно чисте, іноді її раптом охоплювала якась серйозність. Свідома своєї гідності і навіть суворість бачите, ж, як швидко погасає її веселість, а зосередженість безпосередньо заступає бурхливу нестримність було просто дивно і зворушливо. Ця раптова серйозність, подекуди особливо підкреслювана, нагадувала зневагу богині в її лобі, носі і в підборідді. Була гармонія ліній, вона дуже відмінна від гармонії пропорцій і обумовлює гармонію обличчя. В характерному проміжку між низом носа і верхньою губою у неї була та невловима і чарівна складка той таємничий знак чистоти, який змусив Барбарусу закохатися у статую Діани, знайдену при розкопках в іконії. Кохання, кажуть, помилка, нехай і так. Фантіна була невинністю, що плаває на поверхні помилки. Розділ четвертий Толомієсові так весело, що він співає іспанську пісню. Цілий той день був, мов ранішня зоря. Вся природа, здавалося, була у відпустці і сміялася, квітники сенклу дихали ароматом, вітерець сцени шелестів листям, гілки жестикулювали від подувів вітру. Бджоли грабували квітки жасмину, цілі рої метеликів пурхали серед дерев та конюшини. У величному парку короля Франції були купи бродяг, птахів. Чотири веселі пари, змішавшись з сонцем, з полями, з квітами, з деревами, почували себе чудово, і в цьому раю, розмовляючи, співаючи, бігаючи, танцюючи, полюючи на метеликів, збираючи дзвіночки, промочуючи у високій траві свої гарні рожеві, ажурні панчохи, дуріючи, свіжі, благодушно настроєні, всі вони діставали поцілунки від усіх. Не діставала їх тільки фантіна, яка замкнулася в своє неясне, мрійливе, дике відчуження. І яка кохала. У тебе, казала їй фаворіта, завжди який чудний вигляд. Такі ті радощі ці щасливі парочки, з'являючись таємничим способом посилати виклик життю й природі, звідусіль виманюють пестощі та світло. Жила колись фея, що творила луки й дерева спеціально для закоханих. Це й породило вічно лісову школу закоханих, яка без кінця поновлюється і існуватиме доти, доки існують кущі та учні. Звідси ж походить і захоплення весною з боку мислителів. Патриці і Поденник, Герцог, Пер і Судовий Посіпака. Придворні і городяни, як казали за старих часів, всі вони. Підданці цієї феї. Люди сміються, шукають один одного. У повітрі витає якась ясність апофеозу. Як перетворює кохання? Клерки нотаря стають богами. Вищання погоня один за одним по траві, лепетання, що здаються молодією. Освідчення, що вихоплюється в якомусь одному особливо вимовленому складі вишні, що їх ротом видирають з рота, все це палає і переходить в небесне блаженство. Гарні дівчата ласкаво грабують самих себе. Здається, ніби все це ніколи не скінчиться філософи, поети, художники. Дивлячись на такий екстаз, не знають, як назвати його. Так засліплює він їх. Від'їзд на кітеру. каже Ватто Ланкаре, художник простого люду, споглядає цих буржуа, які відлітають у блакить. Дідро простягає руки до всіх цих закоханих, а Дюрфе домішує сюди ще й друїдів. Після сніданку наші парочки подались до так званої королівської грядки, поглянути на нову, прибулу з Індії рослину, назву її ми якраз забули, яка в той час притягла до Сен-Клу весь Париж. То було гарненьке деревце з високим стовбуром, незліченними, скойовдженими, тоненькими, мов нитки, гілками без листя. вкрите. Масою маленьких білих розочок. Це надавало деревцю вигляду шевелюри, припудреної квітами. Ним завжди милувався цілий натовп. Коли вони подивились на деревце, Толомієс запропонував поїхати на ослах і, умовившися з погоничам їх, вони повернули назад через Ванв і Іссі. Парк Національне майно, а тоді власність бургена випадково був відкритий. Вони проїхали всередину, відвідали манекен пустинника в печері, зазнали на собі таємничих вражень від славетного кабінету дзеркал кимерна пастка, гідна сатира, що став мільйонером, або тюркаре, оберненого на пріапа. Студенти сильно хитали гамак, прив'язаний до двох каштанів, оспіваних колись абатом де Берні, гойдаючи в ньому по черзі всіх красунь, і під загальний сміх, змушуючи розлітатись їхні спідниці, що дуже сподобалося Бегрезові. Толузець Толомієс, трохи іспанець, бо тулуза, двоюрідна сестра Толоси, співав сумну мелодію. Стару іспанську гальєгу, навіяно ймовірно, видовищем якоїсь гарної дівчини, яка літала на шворці між двома деревами. Сойде бадахос. Армор де яма. Тодаміальма. Есенміохос. Порке нсенсанс. Атус п'ємас. Тобто, я з бадахоса родом. Мене кличуть любов. Вся моя душа в моїх очах, бо ти вчиш мене по твоїх ногах. Гойдатися відмовилась тільки Фантіна. От не люблю я таких манірниць. досить ущипливо пробурмотіла Фаворіта. Коли позлазили з ослів нова розвага. Вони на човні переїхали сену, а спасі. Пішки пройшли до застави Етуаль. На ногах вони були, ми знаємо, від п'ятої години ранку. Та недільнішньої втоми не існує, сказала Фаворіта. В неділю втома теж відпочиває. Близько третьої вечора, щасливі донестями вони покаталися з російських гір чудернацької споруди, яка займала тоді вершини божон. І звивиста лінія якої видна була над деревами єлисейських полів. А сюрприз? Я хочу сюрпризу. Час від часу скрикувала фаворіта. Май терпіння. відповідав Толомієс. Розділ п'ятий У Бомбарда, Покатавшись до сходжу на російських горах, стали думати про обід, і вся весела компанія, трохи вже втомлена, осіла нарешті в ресторанчику Бомбарда, лілії, відкритій на єлисейських полях, славнозвісним Бомбарда, що мав головний ресторан на площі Ріволі – Поруч із пасажем делорма. Велика, але не затишна кімната з альковом і ліжком у ньому, зважаючи на те, що в неділю було багато публіки, доводилось миритися з таким приміщенням. Два вікна, з яких крізь берести видно було набережної річку, розкішне серпневе сонце, що промінням своїм освітлювало кімнату, два столи. На одному тріумфальна гора букетів, у переміжку з чоловічими та жіночими капелюхами, за другим чотири пари навколо веселого нагромадження блюд, тарілок, пляшок і склянок, пиво та крюшон поруч з вином, мало ладу на столі, деякий безлад під столом. Під столом вони ногами шум страшний здіймалий галас. Сказав би Мольєр. Ось у якому стані була п'яту дня пастораль, розпочата о п'ятій ранку. Сонце сідало, апетит угамовувався. На єлисейських полях були самі курява та світло, дві речі, з яких складається слава. В золотавій куряві Зводились та іржали мармурові коні марлі, проїздили в обох напрямках екіпажі. По авеню Нельї спускався ескадрон блискучих гвардійців з сурмачем на чолі. Білий прапор, трохи рожевіючи проти сонця на сході, маяв на куполі Кюєлерійського палацу. Площа згоди, названа знову площею Луї 15-го. Кишіла задоволеною публікою. На багатьох були срібні лілії, почеплені до білих муарових стрічок, які тоді, в 1817 році, не зовсім ще зникли з петельок. Серед груп перехожих танцювали маленькі дівчатка, виспівуючи модно тоді бурбонську пісню, призначену громити сто днів, яка закінчувалася приспівом. Поверніть із гента нашого батька, поверніть його нам. На великій площі, і на площі маріньї, юрби жителів передмість, причепурені понеділішньому, іноді теж з геральдичними ліліями, як і в Горожан, грали у перстня і крутились на дерев'яних кониках каруселі. Дехто пив. На декому з учнів друкарень. Були паперові ковпаки, чути було їхній сміх. Всі аж сяяли від щастя. То був період безперечного мирного настрою і глибокої безпеки для королівської влади. То був період, коли таємна спеціальна доповідна записка префекта поліції Англеса на ім'я короля. Складена ним з метою схарактеризувати становище передмість закінчувалася такими рядками. Зважаючи все це, сір, боятись цих людей абсолютно нема чого, вони безтурботні та ліниві, як кішки. Простий люд у провінції хвилюється, в Парижі він спокійний. Це народ низькорослий. Треба двох таких, щоб зробити з них. Одного з ваших гренадерів. Столична чернь не викликає жодних побоювань. Слід відзначити, що за останні 50 років вона стала ще меншою на зріст, і населення паризьких передмість нижче тепер, ніж було перед революцією. Воно зовсім безпечне. Зрештою, це непогані людці. Префект поліції вважав за неможливе. Щоби кішка обернулася на лева. А воно проте буває і це дивна особливість парижан. А втім, кішка, до якої так зневажливо ставився граф Англес, була у великій пошані в античних республіках, для них вона була втіленням волі, і, відповідно, до безкрилої мінерви в піреї, на головній площі Корінфа стояла колосальна бронзова кішка. Наївна поліція часів реставрації бачила парижан у надто прикрашеному вигляді це зовсім не такі вже непогані людці Парижанин у французів те саме, що афінець у греків ніхто не спить краще за нього, нема нікого легковажнішого та лінивішого, ніж він, ніхто, здається, не забуває так скоро, як він. Але звірятись на нього не можна він здатен бути безтурботний, як ніхто. Зате, побачивши десь славу, він може виявити страшну лютість дайте йому спис, він учинить вам 10 серпня, дайте йому рушницю, матимете аустерліц. Він точка опори для Наполеона і ресурс, з якого черпає Дантон. Йдеться про батьківщину. Він записується в військо. Ідеться про волю будує збруку барикади. Бережіться. Його наїжачене гнівом волосся епічне. Його суконна блуза це хламіда. Стережіться. З першої ліпшої гренецької вулиці. Він зробить кавдінську ущелину. Прийде його час. І цей житель передмістя виросте. Цей маленький чоловік підніметься, погляд його буде жахливим, подих його стане бурею, із цих слабких грудей вихопиться вітер, достатній, щоб розгладити складки Альп. Саме завдяки цьому пережанинові передмість революція, з'єднавшись з армією, завоювала Європу. Він співає, і в цьому його радість. Погодьте його пісню з його природою і побачите. Поки за приспів у нього карманьйола, він скидає тільки Луї XVI. змусьте його заспівати Марсельєзу він визволить світ. Зробивши цю нотатку на полях рапорта Англеса, ми повертаємось до наших чотирьох пар. Вони, казали, ми закінчували свій обід. Шостий. Розділ, де кохаються. Розмови за столом. І любовні розмови. Перші невловимі так само, як і другі. Любовні розмови це хмари. Розмови за столом туман. Фамель і Далія наспівували. Толоміє спив. Зефіна сміялась. Фантіна всміхалась, лістольє дув у дерев'яну сурму, куплену в Сен-Клу. Фаворіта, ніжно дивлячись на Блашвеля, казала Я обожую тебе, Блашвель. Ці слова викликали запитання з боку Блашвеля. А що зробила б ти Фаворіта, якби я перестав кохати тебе? Я. скрикнула Фаворіта. О. Не кажи цього навіть жартома. Якби ти перестав любити мене, я б кинулась на тебе, подряпала б тебе, розшматувала, кинула б у воду, змусила б заарештувати тебе. Блошвель усміхнувся з похитливим фатоством людини, якій полоскотали її самолюбство. Так, так, вела далі фаворіта, я стала б бити на сполох. Я би не церемонилася, каналь є ти. Блашвель у захваті відкинувся на спинку стільця і гордовито заплющив обидва ока. Ти, значить, обожуєш свого Блашвеля? стиха спитала Далія, скориставшись загального гамору і не перестаючи їсти. Я? Та я ненавиджу його. Тим же тоном відповіла Фаворіта, знову беручись за веделку. Він скупий. Я люблю того, що живе напроти мене. Він дуже милий, молодий чоловік. Ти його знаєш? Він, очевидно, хотів би бути актором. Я люблю акторів тільки він повернеться додому, як мати його говорить А Боже ж мій, пропав мій спокій, знову почне галасувати. Але, голубчику, ти провалиш мені голову. Бо він ходить по всьому дому, лазить на горище, спускається в льох. І співає, декламує та кричить так, що його чути внизу. Він заробляє вже по двадцять день, переписуючи якісь скарги в одного адвоката він, син колишнього півчого з церкви Святого Якова. А, він такий милий. Він так обожує мене, що, побачивши якось, як я готую тісто на пиріжки, сказав мені Зробіть оладки з ваших рукавичок, мадмуазель. І я з'їм їх. Таке може сказати тільки артист О, він дуже милий. Я незабаром з Божеволію через нього. Але я однаково кажу Блашвелеві, що обожую його. Як я брешу, о, як я брешу. Фаворіта зробила паузу і закінчила Ти бачиш, я сумна далі є. Ціле літо йшов дощ. Вітер мене дратує ще більше, Блашвельськ нара, на ринку ледве дістанеш горошку, не знаєш, що його їсти. У мене сплін, як кажуть аналіці, масло таке дороге. І до того ж, глянь, ми обідаємо в кімнаті, де стоїть ліжко, і це отрує мені життя.